До Міжнародного дня захисту дітей 28 травня мами діток з інвалідністю вдруге показали виставу «Та, яка створила диво». І у нашій студії режисерка-постановниця вистави Світлана Органіста та актори, які взяли участь у цій виставі. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Дуже раді бачити вас у нашій студії. Питань у мене особисто чимало, адже, ну, по-перше, ви, Світлано, взялися за дуже серйозну справу. Ви організували таку виставу, в яку взяли не лише професійних акторів, а просто мам діток з інвалідністю. Як вам працювалося в такій от незвичній команді? Як можете оцінити роботу непрофесійних акторів? Доброго ранку, шановні волиняни. Доброго ранку, дівчатка. Добре. Рада вас бачити вкотре в цій студії. Я дуже серйозна взагалі людина, і тому часто беру за серйозні справи. Отак трапляється в моєму житті, що часто з'являються такі цікаві проекти, дуже серйозні. І я хапаюся, беруся, тому що вважаю, що життя надто коротке для того, щоб реалізувати всі свої душевні, духовні бажання. І тому я з задоволенням беруся за... Чим складніша справа, тим вона для мене цікавіша. Щодо вистави, яку я як режисер робила з дівчатками із громадської організації «Повір у себе», матусі діток із такою проблемою аутизму. Це, звичайно, справа була непроста. І коли я довідалася про те, що от мені запропонували якраз взятися за цю справу, то, чесно кажучи, я була трошечки так подивована, по-перше. І я намагалася знайти в собі відповідь, чи варто це робити, чи вийде це у мене. Ви одразу подумали про складнощі, які можуть так, виникнути? Так, я подумала про складнощі, тому що я не вперше беруся за складні речі, але я розумію, що вийти на професійну сцену непрофесійним актором – це справа дуже непроста, тому що я сповідую таку думку і таку ідею, що акторська професія – це фах. Це складна робота, яка потребує певних фахових вмінь, навчання дуже серйозного і скрупульозного. Тому я противник такої думки, що зіграти може будь-хто. Але, як виявилося, якщо підходити до цього професійно, якщо підходити до цього з розумінням, що ти хочеш сказати глядачеві, з розумінням того, що з повагою до роботи цієї і з намаганням трошечки зрозуміти, як це відбувається, так серйозно до цієї справи відноситься, то можливий такий варіант, що вийде. Пані Тетяна, ви вперше на сцені? Так, звичайно. Так, з якими страхами вам довелося зіштовхнутися найперше? І як долали ось ці табу, які, напевно, були у вашому житті? Страх в мене тільки був один – передати ті почуття, які я відчуваю. Глядачі мене не дуже лякали, як нас навчали, потрібно абстрагуватися. А так, єдине, що... Тобто страху перед людьми, перед аудиторією у вас не було? Пані Світлана з вами попрацювала і так. Все минулося? Так. Скільки часу ви працювали над виставою і, власне, над грою акторів? Тому що брали участь у виставі як професійні актори, так і непрофесійні. У нас було загалом, я підраховувала, 25 репетицій до прем'єри. Працювала я доволі жорстко. Я сказала, у нас немає часу на те, щоб я з вами бавилася, як з маленькими дітьми. Серйозно? Так. От так зразу? От так кнутом. Одразу, кнутом, чесно. Дівчата нададуть, і так само Остап нададуть. Дієво, так я розумію? Так, звичайно. Мені злукавити в цьому плані. Працювала серйозно і досить жорстко, тому що хотіла, щоб був хороший результат. Мені не було коли панькатись, грубо кажучи, мені не було коли шукати підходи. Треба було одразу освоїти основні фахові якісь речі. Налаштувати так, щоб люди не боялися, щоб люди могли взаємодіяти на сцені, щоб донесли думку, донесли слово. Це дуже величезний спектр, чого треба було. Остапе, ваша єдина роль чоловіча, працювали поряд із непрофесійними акторами, під керівництвом професійної акторки, режисерки. Як в всьому цьому вінегреті почували себе ви? Чи не було в вас такого, що ви, можливо, від Світлани теж для себе щось нове відкрили, тому що ви, якби, фаховий актор, а тут знову все ніби як спочатку, пояснюю, для початківців, як вам було працювати? Ну, актор вчиться кожного разу, як грає нову роль.
От, з початківцем мені було працювати доволі комфортно, приємно. Я не скажу, що я доволі довго в акторській професії. Я 3 роки відвідую театр-студію «Кололесі» Ісланди Леонідівни. От. Ну, працювати було дуже приємно. Дебютували ви у квітні. Вчора була вистава представлена вдруге. Якою була реакція глядачів? Як сприймали? Цю виставу сприймають глядачі на ура. Ну, дуже така тема, яка зачіпає людські серця, зачіпає емоції. Але не хотілося спекулювати власне темою, хотілося, щоб все-таки, окрім теми, яка викликає сльози сама по собі, щоб був певний професійний рівень на сцені. Я вважаю, що перша вистава, що друга, нам вдалося цього досягти, втриматись, от, тому що насправді це дуже складно. Що стосується Остапа, то він є актором-початківцем, він зараз навчається у Рівненському гуманітарному університеті на першому курсі. Тому на першому магістерському курсі. Для вас така чудова практика. Так, тому він, в принципі, не можна сказати, що він вже такий завершений професіонал, хоча, як він правильно сказав, що в цій професії немає такого завершення, треба кожна роль як спочатку, і кожен раз ти початківець, якщо ти серйозно до цього ставишся. Тут, я думаю, що для нього це був додатковий додаткова можливість вийти на велику сцену, додаткова можливість ще чогось навчитися. Який головний месенджер в цій виставі? Що ви хотіли донести, сказати глядачеві, і чи вдалося це зробити? Як ви відчуваєте? Я хотіла сказати глядачеві, щоб кожен з нас, кожен з глядачів, кожен з людей, з українців, частіше озирався навколо себе і частіше звертав увагу на потреби духовні, матеріальні, фізичні, іншої людини. Так? Тому що ми іноді, буває, в своїх клопотах ми мчимося, ми не тільки зір на небі не бачимо, не тільки хмарок і природи, ми не бачимо очей один одного. Ми проходимо повз потреб, повз якихось незгод, повз, скажімо, біль іншої людини. Іноді забуваємо, що треба оглянутися, іноді треба руку подати. От, тому що милосердя – це основа основ, це те, на чому тримається не тільки, скажімо, співпереживання в акторській професії, так, в театральній справі, в кіносправі, тому що без співпереживання не існує, не може існувати ні театр, ні кіно, от, ні що інше. Але треба ще і це милосердя, щоб воно тримало нас в світі. От, тому що без цього ми просто перестаємо бути людьми. Наша знімальна група побувала на прем'єрі вашої вистави, та, яка створила диво. Давайте разом подивимося. Знаю тематику, що буде про дітей і аутистів. Ну, треба, щоб з розумінням відноситися, що не всі люди одинакові, всі люди різні. Рада за тих мам, що от вони так згуртувалися і не впадають у відчай, а молодці одна одну підтримують. І потрібно розвиватися, потрібно підтримувати одна одну. Це перше дійство в нас в Луцьку, яке таке буде відбуватися. І я думаю, для людей потрібно доносити цю інформацію, так як багато хто не розуміє такого стану у діток. Тихо! Тихо! Не думай зараз плакати! Ти завдала нам і так багато клопоту! Це сцена драматичного театру «За день до виступу». Батьки разом з акторкою, режисером-постановником Світланою Органістою проводять репетицію. Голосніше, будь ласка, говоріть. З крику. Марина Борозенець – мама 7-річного хлопчика з розладом аутизм. Жінка розповідає, вона одна з ініціаторок створення цієї вистави. Я граю маму хворої дівчинки. І Світлана Леонідівна мені казала, що буде важко, тому що вам завжди доведеться повертатися в ту емоцію, яка була. А я вже за стільки років навчилася ту емоцію в собі дуже глибоко ховати. В кімнаті розгром, але її серветка складена. Я піду до себе в кімнату, місіс Келлер. Склала свою серветку. Моя Елен склала свою серветку. Історія цієї п'єси близька й для Інни Гачукової. Я, коли вчила свою дитину зав'язувати шнурки на черевиках чи будь-що, заставляти ліжко, так, нам би цього не вдалося, якби я сама це робила. А коли ми заставляли, коли ми говорили, що це треба, і я знаю, що це треба по житті, бо ж ми ж думаємо про те, коли ми підемо з цього життя, а як будуть обходитися після нас
наші діти без нас. Тому для мене це дуже близька роль. Жодного слова, лише жести і емоції передає на сцені Тетяна Волох. Жінка каже, не грає, а розповідає свою історію. Посадити в клітку. Побачили, що не так розвивається, як всі інші дітки. Ну, не знали, що таке аутизм, і не думали, займалися, щось робили. Хочемо показати, що вони звичайні, нормальні, лагідні, чудові, щирі, усміхнені дітки. Не страшно буде, якщо повз пройдете, але було б дуже добре, якби ви зрозуміли, що іноді треба навіть допомогти такій дитині, і мамі допомогти. Працювали над виставою понад 2 місяці, розповідає заслужена артистка України Світлана Органіста і додає. Глядачі не тільки отримують задоволення, як від мистецького твору, хотілося б це, хоч вони не професійні, але хотілося б, щоб це був завершений мистецький твір. Але, звичайно, вони виконують основну свою місію, вони розкажуть світові, що треба бути уважним один до одного. Дякуємо вам. Ми подивилися, знову ніби пережили ці емоції, які були на сцені. Це, я так розумію, деякі кадри були з репетиції, так, правильно? Репетиційний процес. Тетяно, ви не перевершені, правда. Дякую. Особисто я проголомшена вашою акторською майстерністю. Це можливо, Світлано, ось так, не будучи актором, прийти в руки професіонала вас і настільки пережити все на сцені? Знаєте, чесно кажучи, коли я брала за цю роботу, в мене найбільше переживання було щодо двох ролей. Щодо виконання ролі Елен, маленької дівчинки, хворої аутизмом, в якої немає жодного, актриси немає жодного слова протягом все так, емоціями. Це емоції протягом вистави, емоції, пластика, очі і так далі. І, звичайно, Енні. Студентка, яка саме навчила, зробила прорив, який навчав професор Ловеас, тому що в 19 столітті ніяк не могли зарадити цій проблемі. Тільки потім почали навчилися соціалізувати таких діток. І от якраз Енні у п'єсі, яка, до речі, знята за реальними мотивами, тому що дівчинка, яка пережила аутизм, написала роман. І потім була зроблена інсценізація автором. Тому, власне, це реальні мотиви. І мені було, я дуже переживала, як зіграє Енні, тому що там дуже складна роль також, як зіграє актриса. Тим більше, що я, коли я закінчувала режисерський у Києві, я ходила у театр на Липках і бачила виставу, яка називалася «Мене прислав доктор Хоу», також за цією п'єсою. І я знаю, що актриса, яка грала цю головну роль, отримала 2 роки тому київську пектораль, найвищу акторську нагороду у Києві серед театрів. Тому я, звичайно, дуже переживала. Були певні перестороги, але коли я перші репетиції розпочалися і коли почала працювати Таня, в мене просто, я була настільки подивована, я не могла приховати свого здивування, тому що вона реально працювала як справжня професійна актриса. І буквально після кількох репетицій в мене відпали всі переживання, тому що вона приходила на кожну репетицію, в неї були знахідки, вона стежила за своєю донечкою, вона приходила з якимись новинками, і я просто була подивована. Це іноді професійні актори не так точно працюють і не стільки задуму приносять з дому, як домашню роботу, скільки приносила завжди вона. І ці очі, і це все, що всі емоції, які вона пропускала через себе, ці очі зображали, і її пластика. І, тобто це величезний крок. Мені здається, що актриса в ній живе точно. Це я можу сказати як професійна людина. Ми вам в цьому плані. Дуже дякуємо за те, що ви завітали до нас у студії «Ранку». Дякуємо вам за таку творчу ініціативу та ваш творчий доробок, за емоції, які ви подарували і нам, і глядачам. Вам бажаємо успіху.